Так, дуже добре. Як я вже говорив, Деніс. Сьогоднішня лекція буде останньою на найближчий час. Наступні два-три місяці ви залишитеся без моїх поганих жартів і зможете відпочити від банального гумору оскільки починається чернече усамітнення. сьогодні святий день у буддизмі. Якщо поглянути вгору, побачите, що сьогодні повний місяць. Свято називається Асал Хапуджа. Дуже важливий день. У цей час ми ченці усамітнюємося і проводимо часу спокої та самоті, відновлюючи баланс між роботою та відпочинком, що дуже важливо. Ті, хто був присутній минулої неділі на церемонії початку сезону дощів, напевно чули моє прохання. Я дійсно роблю багато роботи для спільноти та інколи дуже втомлююся. Тож я попросив людей просто з поваги та доброти до мене та решти ченців. Будь ласка, не вмирайте під час нашого усамітнення, бо, якщо ви помрете, я буду змушений його перервати, щоб провести для вас похоронну службу. Це порушить мою медитацію. Тому виявіть повагу і доброту і відкладіть свою смерть хоча б до жовтня, а ще краще до листопада. Звичайно, завжди можуть бути кармічні наслідки подібних дурних жартів. У понеділок я отримав листа, що один із моїх учнів помер, до похорону залишався лише один день. Тому всі мої плани і справи на вівторок і середу полетіли до гори Дригом. Адже мені довелося терміново вилітати до Сінгапуру. Виліт був уже у вівторок, о першій ночі. А зворотній переліт у середу по обіді менше ніж 24 години у Сінгапурі, щоб допомогти з похоронною службою, що є чудовим виявом співчуття. проте це також нагадало мені про природу нашого життя. Ви не можете нічого контролювати. Я не можу контролювати своє майбутнє. Єдине, на що ви з упевненістю можете розраховувати в житті, це невизначеність. Цей світ завжди вас дивуватиме. Іноді мене питають, адже не брам, у що ви вірите? До якої релігії ви належите? Так, можна сказати, що ви буддисти вірите в Будду, але що насправді уособлюється статуя позаду вас? Але насправді хочу нагадати вам, що наступного місяця відбудеться перепис населення. Тому, будь ласка, хоч би як там було, напишіть, що ви буддист. Оскільки, якщо ви цього не зробите, якщо кількість буддистів у Західній Австралії зменшиться, я втрачу свій бонус за продуктивність. Тож, будьте ласкаві, напишіть буддист. Інакше мене можуть звільнити з буддистської спільноти Західної Австралії за те, що не виробляю буддистів. в усіх організаціях. Підхід один, начальство хоче бачити вашу продуктивність, те, скільки ви робите. Тож, якщо показники знизяться, я матиму великі проблеми. Але в будь-якому разі, якщо ви буддист, у що ви насправді вірите? Є багато речей, у яких не можна бути впевненими, але є одна річ, у яку можна вірити, якій можна навіть поклонятися чи принаймні поважати це невизначеність. І це дійсно важлива частина нашого життя, тому її треба поважати. Проблема полягає в тому, що здебільшого ми відкидаємо невизначеність, бо ми її боїмося. Ми будуємо всілякі плани про те, що ми робитимемо наступного тижня, або навіть сьогодні ввечері. А іноді у вас розписаний цілий список того, що потрібно зробити найближчими днями, або взагалі наступного місяця, і навіть наступного року, у вас усе життя розплановане. Як безглуздо, адже життя зрозуміло не піддається контролю. Ви не знаєте, що станеться далі, оскільки життя не передбачуване, це єдина істина, яку не можна заперечити. Так, люди можуть вірити в Бога. Вони можуть вірити у що завгодно, але ми не можемо знати цього всього напевно. Але що ми можемо знати, то це те, що життя невизначене, воно завжди в процесі змін та розвитку. І сьогодні я хотів би спитати вас, чому нам так складно це прийняти, чому ми не можемо поклонятися невизначеності? І чому ми хочемо позбутися її, намагаючись змінити цю прекрасно невизначену еволюцію нашого життя якимось фіксованим планом, помістити природу в коробку, замкнути в ній невизначеність і намагатися змусити природу коритися, адже ви. Побудували плани на ці вихідні. Природа має під них підлаштовуватися. Коли ви в такий спосіб поміщаєте природу в коробку, коли намагаєтеся контролювати силу невизначеності, що з вами відбувається? Сценарій завжди один, чи не так? Ви засмучуєтеся, обурюєтеся, розчаровуєтеся? Коли я був на похороні в Сінгапурі у вівторок, до мене звернувся чоловік із питанням, як справлятися з люттю? Він сказав, що часто сердиться, і попросив поради, як долати цей гнів. Одним із способів є усвідомлення того, що значна частина гніву спровокована тим, що всі ваші плани зриваються, а очікування не виправдовуються. Коли хід вашого дня або тижня порушується і все йде не так, як хотілося б. Ви колись стикалися з подібними проблемами. Не поводься так, дружино, чоловіче, ти не маєш говорити такі речі, що означає не маєш. Ви що, учора народилися? Саме так і поводяться, дружини, саме такими є чоловіки. Це все одно, що сказати собаці, що вона не повинна гавкати, все одно, що сказати кішці, що не треба згортатися калачиком у найтеплішому кутку монастиря. У нашому монастирі є лише одне джерело тепла. І саме там місце кішки протягом останніх днів було дуже холодно. Адже ви не говорите кішці, що не треба цього робити. Чого ще можна очікувати? Кішки просто такі. Найчастіше буває, що наші сподівання та очікування зовсім нереалістичні Знаєте, у чому великий зміст сьогоднішнього дня? Липень у повні початок усамітнення. Саме тоді Будда виголосив свої чотири благородні істини, сутність буддизму. І першою шляхетною істиною був закон страждання. А що насправді є стражданням? Хтось питав мене про це дуже давно, не пам'ятаючи це сталося в Малайзії чи Сінгапурі, але це був один із начальників, який мав мало часу. Самі знаєте, якими зайнятими бувають люди. Вони не можуть витрачати весь вечір. Ось ви зараз витрачаєте годину, слухаючи цю лекцію, і це чудово. Однак, здебільшого, люди хочуть отримати відповіді швидко. Я часто думав про те, що добре було б відкрити автохрам для буддистів, куди можна приїхати, замовити тему розмови, і я надам вам пораду з питань гніву, депресії чи будь-чого. Ви під'їжджаєте до вікна, отримуєте кілька приємних мудрих слів, дякуєте, платите гроші та їдете. Було б чудово, якби був такий храм. Загалом саме такий підхід мав той чоловік. Він сказав: я маю питання щодо цього буддийського вчення, чотирьох благородних істин. Перше, це страждання. Але що таке страждання? Давайте тільки швидко. Чесно кажучи, мені іноді подобається, коли люди ставлять мене в такі скрутні становища, бо це дає можливість показати себе. А я завжди готовий показати себе і не вдарити обличчям у багнюку. Я відповів, що страждання. Це просити у всесвіту те, чого він ніколи не зможе вам дати. Це було насправді дуже мудро, я навіть сам здивувався. Звідки мені спала ця думка? Однак, якщо замислитися, прохаючи у всесвіту те, чого він ніколи не зможе вам дати, як сильно ви страждаєте, постійно чекаючи чогось від свого партнера, від вашого начальника на роботі, футбольної команди або що ще гірше від самого себе. Очікувати від себе чогось, чого ви ніколи не зможете зробити, це і є страждання. Саме так це можна пояснити. І тоді очевидно, що, аби покласти край стражданням, потрібно перестати вимагати від всесвіту того, чого він не може вам дати. Це містить у собі і впевненість. Всесвіт не може дати впевненість у завтрашньому дні, це суперечить природі Всесвіту. Так само, як собака, яка не гавкає, йде проти природи собак, це неможливо. Хоча я майже впевнений, що хтось скаже, що. Вже розробили таку собаку, яка не гавкає. Щоразу, коли я говорю такі речі, мені хтось потім показує статтю з якогось дивного журналу, щоб довести, що я не мав рації. Але ж ви знаєте, що я маю на увазі: не потрібно просити у всесвіту те, що він не може вам дати, і впевненість одна з тих речей, яку вам всесвіт ніколи не дасть. Тому всі наші плани, які ми збудували, всі очікування, а очікування є частиною планів, усе те. Чого ми очікуємо від інших людей, чого ми очікуємо від себе чи від життя, і навіть те, чого ви очікуєте від сьогоднішньої лекції, усі ці перечуття та очікування не здійсняться у такий спосіб, як ви бажаєте. усе завжди відбувається зовсім інакше. Ви випробували це на собі, і я це відчув на собі. Переважна кількість планів, які я будував у минулому, просто зникли. Вони не збулися, і я живу досить довго, щоб зрозуміти. Що проблема не у всесвіті, а в моїх очікуваннях. Усі ці всі має бути, все має пройти так, це має бути так. Я зрозумів одну річ. Це життя настільки невизначене, що чим раніше я зможу це прийняти і перестати просити в життя те, чого воно ніколи не зможе мені дати, тим раніше я перестану страждати. Тому замість того, щоб намагатися відкидати й боятися невизначеності життя, ми його. Приймаємо, радіємо йому та поклоняємося. Отже, якщо мене запитають, у що я вірю, я скажу, що я відданий послідовник великого Бога невизначеності. Ось чому я вклоняюся невизначеності. Я є прихильником невизначеності. Бо коли ви її приймаєте і ставитеся з повагою, замість того, щоб намагатися її уникнути, по перше, ви ніколи не розчаровуєтеся в житті, ви ніколи не сердитесь. Ви не очікуєте, що все складеться певним чином? Якось я складав тест на хорошого буддиста. Якщо ви дійсно вважаєте себе хорошим буддистом, ви просвітлені або принаймні розумієте життя, тест полягає в наступному: хтось телефонує вам з-за кордону і повідомляє, що, наприклад, ваша близька людина щойно померла, можливо, їй було лише 16 чи 17 років, і ви маєте відповісти, так я очікував цього? Чи змогли б ви так, чи були б шоковані? Як ви могли цього очікувати? Вона була цілком здорова, я чекав цього, бо життя і смерть речі не визначені. Або, наприклад, ви перевіряєте свої акції на фондовому ринку та бачите, що ви втратили всі гроші, компанія зазнала краху, і ви кажете так, я очікував цього. Чи змогли б ви так? Бо якщо так, тоді ви розумієте, що таке невизначеність. По суті, ви докладаєте максимальні зусилля, але не можете бути впевнені, як усе складеться. Ви приймаєте невизначеність. Але що відбувається з більшістю людей, то це те, що щойно вони чують цю новину. Вони шоковані. Що вас шокує? Хіба ви не знаєте, що молоді люди також вмирають? Хіба ви не знаєте, що фондовий ринок то зростає чи то падає? подібно до іграшки йо йо. Такою є природа цього світу. Що росте, то і падає, а що падає, то зростає. Такою є природа цього світу. Людина, яка розуміє та приймає невизначеність, нічому не дивується. Адже коли ви здивовані та вражені, ви також починаєте злитися, та це виводить вас із ладу. Дуже часто ви марнуєте стільки часу на те, щоб зазнати шоку, роздратуватися, засмутитися, що ви не можете діяти, ви нічого не робите. А в житті завжди є щось, що ви можете зробити за будь-яких обставин. Отже, людина, яка приймає невизначеність, замість того, щоб боятися її або намагатися приборкати, вчиться адаптуватися, в якій би ситуації вона не опинилася. Тож, замість того, щоб злитися на життя, все мало скластися інакше, цього не мало статися. Чому це сталося зі мною? Це несправедливо. послухайте, леді, це сталося. Сер, обставини такі. Що ви збираєтеся робити щодо цього? Ось чому, бувши буддистом, мені іноді не вдається давати добрі поради. Бо коли люди приходять зі своїми проблемами, так їхній чоловік втік з їхньою найкращою подругою, так їх звільнили з роботи, так хтось розвів їх на всі гроші, так вони мають рак, так вони скоро помруть. Дуже часто я говорю. Так, але що ви збираєтеся з цим робити? Коли ви думаєте, це несправедливо, чому це трапилося зі мною? Ви лише зациклюєтеся на минулому, а його не можна змінити, замість того, щоб злитися, засмучуватися та заперечувати те, що відбувається. Слухайте, це сталося, це вже трапилося. Давайте краще замислимося над тим, що можна зробити щодо цього звичайно, хтось може сказати, що річ лише в оптимізмі, але це не просто оптимізм заради того, щоб відповідати трендам, адже зараз модно бути оптимістом. Однак насправді такий підхід справді розумний, хоч би що ви відчували в житті, завжди з цим можна щось зробити, тому треба прийняти невизначеність, перестати намагатися її позбутися, чи заперечувати те, що відбувається. Прийміть невизначеність навіть у разі хвороби на рак, коли ви не знаєте, що буде далі, те ж саме стосується і смерті. Коли я був нещодавно в Сінгапурі, я провів благословення матері однієї жінки. Вона попросила мене прийти, хоч я й приїхав на похорон іншого чоловіка. Жінка хотіла, щоб я благословив її маму, бо та щойно повернулася з лікарні, і було схоже, що вона скоро помре. Тому я благословив маму цієї жінки, з якою я вже давно знайомий. І після моїх благословень мама піднялася з ліжка і почала сама ходити. Яке диво, але це не диво, річ просто в невизначеності. Втім, від цього бувають і неприємності. Знаєте, кілька років тому тут у Перті одна сім'я попросила мене. Почитати благословення, здається, для їхнього батька, який помирав. Тому я підійшов до лікарняного ліжка, благословив батька, і він почав одужувати. А родичі розлютилися на мене, чесно кажу. Вони сказали: слухайте, він мав померти. Ви мали благословити його на спокійну смерть, а не на одужання. Адже вони приготувалися до його смерті, вже все організували та налаштувалися психологічно та емоційно. І тут з'являюся я, який дурний чернець, змінюю всю ситуацію, і батько знову починає жити. Тому я ніколи не знаю, що станеться зі мною траплялося багато схожих випадків. Іноді мені життя підносить сюрпризи. Неможливо нічого передбачити. Якось я пішов відвідати одну жінку в реанімації в лікарні Чарлі Гарднера. Вона лежала у відділенні інтенсивної терапії з тяжким перебігом грипу. Сепсис по всьому тілу, набряки на волосину від смерті. Тому мене попросили прочитати молитви, що я й зробив. Але за всіма ознаками здавалося, що їй не вибратися. Медсестри сказали, що ця жінка має дуже мало шансів, але трохи благословень, присутності доброго чинця і духовного підбадьорення їй не завадять. Допоможуть померти спокійно, а за кілька тижнів мені зателефонував її чоловік і запросив у гості. Та жінка була абсолютно здорова, повне одужання. Я був дуже здивований. Однак, не думайте, що я якийсь чудотворець, який міг би відкрити свою церкву, церкву святого Брама, цілителя всього живого, і не треба казати Алілуя! Яке диво! Будь ласка, не робіть цього це не дива, це ніщо інше як факт того. Що всі ці речі в житті зовсім не визначені? Ви не знаєте, що буде далі. Саме тому, навіть якщо лікар каже, що вам залишилося жити всього один-два місяці, ви не можете бути впевнені, що саме станеться далі. Хіба ви не стикалися з цим? Я знаю багатьох людей, яким лікарі говорили, що їхній рак неволіковний, що вони не одужають, помруть Уперше Я зіткнувся з цим десь 20 чи 25 років тому. Це був дуже відомий чернець. Його фото висить у сусідній залі. Тейт. Він приїхав до Перту ще до мого приїзду дуже давно. І Він мав рак. оскільки він був відомим ченцем. Він отримав найкращий догляд. однак у результаті в лікарні сказали, що більше нічим не можуть йому допомогти. Повертайтеся до свого монастиря. Так ви принаймні зможете померти в колі своїх друзів у монастирі, а не в лікарні. Тож він повернувся до монастиря і помер через 25 років? Можливо, вам теж траплялися подібні випадки. Я сам знаю велику кількість таких випадків. Тому іноді ми запитуємо себе, як же ж таке можливо? Це справді диво, чи справа лише в тому, що ніхто не може передбачити майбутнє? Воно зовсім не визначене. І коли ви бачите це, зустрічаючи купу таких випадків, що з цього можна винести для вашого життя? Те, що всі ваші плани можуть бути лише попередніми. Наша помилка полягає в тому, що коли ми намагаємося передбачити майбутнє і будуємо всілякі плани, ми забуваємо про те, як невизначене життя. тому ми справді шоковані, коли життя йде не за нашим планом, коли затримуються рейси, коли люди не приходять на зустрічі. Коли всі частини пазла вашого майбутнього не сходяться, це одна з головних причин, чому люди гніваються. Річ не в тому, що з ними щось не так в емоційному плані, проблема криється у відсутності мудрості, вони зовсім не розуміють природи цього світу. Якби вони справді розуміли і приймали природу світу та невизначеності, тоді вони не дивувалися б неприємним на їхню думку новинам. Вони подумали, я чекав цього. Це життя, таке трапляється. Ви не злитиметеся, коли ваші плани порушаться. Якщо ці плани не дуже міцні, так можна будувати плани, але робіть їх гнучкими, пластичними та податливими, щоб вони могли змінитися в останній момент. Вони ніколи не мають бути залізобетонними. інакше ви злитиметеся і страждатимете. Ми цього не хочемо. Тому будьте гнучкими. Готовими до змін, спроможними круто змінювати напрямок. Якщо ви знайдете найкращий спосіб, як щось зробити, то виберіть його. Потрібно вміти змінюватися, підлаштовувати ваші плани під конкретні ситуації, розуміти невизначеність і бути спроможними реагувати на обставини практично миттєво в міру їхньої зміни. Вміти передбачати, що в житті трапляються несподіванки, і адаптуватися відповідним чином, хоч би що відбувалося. Саме це мені довелося зробити минулого вівторка. Бути викликаним в останній момент, летіти до Сінгапуру і вже наступного ранку опинитися в іншій країні. Я не маю тут бути, я маю бути вперті на ретриті і займатися своїми планами. Однак, коли ви піддаєтеся змінам. Коли ви приймаєте невизначеність, це означає, що більше немає страждань, немає суперечок, немає думок, чому я? Я щойно розпочав усамітнення, чому таке відбувається зі мною? Це несправедливо. Ви колись так думали, що життя несправедливе. Звичайно, життя зовсім не є несправедливим, воно цілком справедливе. Це називається законом карми. Ви завжди отримуєте те, на що заслуговуєте. Це важко прийняти, чи не так? Ми завжди звинувачуємо інших людей, але ні, це ваша провина. Я давно не розповідав одну стару історію з книги, відчиняючи браму серця. До речі, зі мною днями зв'язалися видавці. Книжка тепер видається польською, болгарською та тамільською мовами або ж малайською. Загалом, ще три випуски. Так ось ця історія. Ви знаєте, що я раніше викладав у в'язницях і приходив просто поспілкуватися із в'язнями. Я ніколи не називаю їх злочинцями. Вони не злочинці, вони не вбивці, не злодії. Вони люди, які скоїли злочини. Я вже говорив це раніше, але якщо ви раптом забули, хочу вам про це нагадати, адже мене не буде впродовж двох чи трьох місяців. Немає такого поняття, як вбивця, немає поняття злодій, чи брехун. Є людина, яка вбила, людина, яка вкрала, і людина, яка збрехала. Він не брехун. Вони більше, ніж це. Їх не можна схарактеризовувати лише цим словом. Не варто критикувати людей. Ти брехун, ти злодій, ти зрадник. Не можна так казати, це нераціонально і нерозумно, а також це не приносить жодної користі, оскільки в такий спосіб люди зациклюються лише на одній частині людини. Зазвичай це крихітна частина, і людина набагато глибша, ніж це тавро. Тому, коли я приходив до в'язниці, я не бачив убивць, я бачив людей, котрі вбили. Це щось зовсім інше ніж вбивця. Я бачив людину. Якщо ви будете дивитися на людей у такий спосіб, ви зможете потоваришувати з ким завгодно. Ви зможете поважати будь-яку людину. Немає такого поняття як терорист. Є людина, яка займається тероризмом. Можливо, протягом одного відсотка свого життя або лише частки відсотка. У неї є щось набагато більше ніж це. Усвідомлення загальної картини означає, що ви не бачите злочинців, ви бачите людей, які вчинили злочини. Якщо ви злитесь або ображені на когось, якщо ви вважаєте цю людину своїм ворогом, це все тому, що ви бачите лише те, що вони зробили не так. Він зрадник, він брехун. Однак він не зрадник і не брехун, він просто людина, яка зрадила, яка збрехала. Коли ви усвідомите це і побачите загальну картину, багато проблем у вашому житті вирішаться. Але повернімося до нашої історії. Я ходив до в'язниці і зустрічався з багатьма людьми, які крали, вбивали і таке інше. І одного разу до мене підійшов літній в'язень, дуже милий і доброзичливий старий. Більшу частину свого життя він провів у в'язниці. Він звернувся до мене зі словами, що хоче розповісти мені щось особисте. Я спитав, що саме. Тоді він сказав: я знаю, що будь-який ув'язнений сказав би це, але слухайте, це не брехня. Я вас поважаю. Ми давно знайомі. Я поважаю вас як релігійну людину. Я не став би вам брехати. Іншим людям так, без проблем, але не вам розумієте? я не скоїв той злочин, за який мене посадили до в'язниці. Я був не винен. Я не вчиняв цього пограбування, і він продовжував наполягати. Серйозно, я чесно кажу, я не робив цього. Я не брешу, не намагаюся вас провести. Я цього не робив. Мене посадили до в'язниці за те, чого я не робив. І коли ви чуєте щось подібне, у мене дуже розвинене почуття справедливості, так мене виховали. Можливо, воно посилилося через те, що я став ченцем. Якщо я стаю свідком несправедливості, я маю щось із цим зробити. Не можна просто відсиджуватися, бувши релігійним лідером, і дозволяти такому діятися. Тож, наприклад, я відношу себе до прихильників одностатевих шлюбів. Це несправедливо, що людям нетрадиційної орієнтації не можна укласти шлюб і тим самим заявити про своє кохання одне до одного, як це роблять гетеросексуали. Я обстоюю права таких людей. У мене часто трапляються неприємності через це. Наприклад, ситуація з бгікшуні надання можливості жінкам ставати повністю присвяченими черницями, повна рівність, це ж очевидно. Тому я Обстоюватиму це для мене це не є проблемою. Тож, коли я почув, що когось посадили до в'язниці через те, чого він не робив, я не міг це проігнорувати, особливо знаючи та бачачи протягом тривалого часу, що ув'язнені не мають жодних можливостей. Вони не можуть самі впоратися з такою ситуацією. Їм беззастережно потрібна допомога ззовні, щоб відновити справедливість. Їм дозволено лише один телефонний дзвінок на тиждень. Вони не мають грошей на адвокатів, але я знаю адвокатів. Я знайомий з багатьма адвокатами-буддистами, і вони так би мовити, однобічні адвокати. Ви знаєте, хто такі однобічні адвокати? Якщо ви колись потребуватимете адвоката, завжди обирайте того, хто має лише один бік. Адже якщо в адвоката два боки, він завжди міркуватиме ну з одного боку, так, але з іншого їм не можна довіряти. В однобічних адвокатів завжди все однозначно. На них можна покластися. Загалом я знав багато однобічних адвокатів, яким можна було довіряти, і я міг би зібрати трохи грошей, зателефонувати потрібним людям. Тому я одразу почав подумки складати список людей, з якими мені потрібно зв'язатися щойно я вийду з в'язниці, щоб допомогти цьому чоловікові, адже він невинний, а його посадили до в'язниці. Можливо, ви думаєте, що у в'язницях добре і легко живеться, їм надані різні ресурси, можна дивитися телевізор, наприклад, але насправді нікому не подобається сидіти у в'язниці. Якщо ви там колись побували, це далеко не найприємніше місце, незважаючи на всі зручності. Отже, я подумав, так не можна, я спробую щось із цим зробити. І поки я розмірковував щодо плану дій, він перервав мене зі словами Брам, це правда. Я не робив того злочину, за який мене посадили до в'язниці, однак я скоїв так багато інших пограбувань, під час яких я не попався що гадаю, все справедливо. Тоді я подумав, який мудрий цей чоловік так він не скоїв цього конкретного пограбування, але багато інших йому зійшли з рук. Тож це карма. Закон карми в дії. він отримав те, що заслужив. Можливо, карма спрацювала непрямим чином, адже під час тих пограбувань, які він скоїв, його не спіймали, а посадили у в'язницю за те пограбування, до якого він не був причетний таке наше життя. Чи не так? Закон карми ніколи не працює безпосередньо, він завжди йде манівцями. Тож у його випадку несправедливості не було, і тоді він засміявся і сказав, що нічого не треба робити. Все справедливо. ця історія змусила мене замислитися. Коли з вами щось трапляється, ви часто думаєте, це несправедливо. Чому мене покарали? Чому так склалося? А скільки разів ви подумали, що це несправедливо, коли ви перевищили швидкість, але не попалися? ви колись сказали, що це несправедливо? Скільки разів? Ви, наприклад, вказали невірні суми в податковій декларації і не попалися. Хіба ви кажете це так несправедливо, що мене цього року не спіймали? Звичайно, ні. Однак, коли з вами трапляється щось погане, ви неодмінно думаєте, це несправедливо. Чому це сталося? Чому мене кинули? Чому мені зрадили? Але ж ні, все справедливо. Життя просто відновлює баланс. Ось що таке закон карми. Тому ви маєте прийняти це як належне. Ви отримуєте все, на що заслуговуєте. Це означає, що ви не можете нікому поскаржитися, не можете сказати, чому я. Саме так. Бачите, він зі мною згоден. Так, я теж отримую все, що заслуговую. Отже, треба усвідомити, що життя не визначене і сповнене крутих поворотів. Але коли щось відбувається, замість того, аби скаржитися, чому це сталося зі мною, чому я маю проходити через це, змиріться. Жодних чому я перестаньте шкодувати себе. Життя є невизначеним. Пристосовуйтесь, реагуйте на обставини, але не з негативом, який абсолютно не корисний, а з бажанням щось зробити. Навчайтеся на цьому. Розвивайтеся завдяки цьому. Упродовж багатьох років я розповідаю історію про вантажівку з гноєм. Ця історія заслуговує на повторне використання, що зазвичай і роблять із гноєм. Отже, ви повертаєтеся додому і виявляєте, що прямо перед вашим будинком чи квартирою хтось вивалив вантажівку з Давайте Не називатимемо це гноєм. Називаємо речі своїми іменами, вантажівку з лайном. Коров'ячим, жахливо смердючим і прямо перед вашими дверима. Що ж ми зазвичай робимо із лайном життя? По-перше, більшість людей ставлять питання, чому я? Я цього не заслужив? Звісно, заслужили. Але річ у тому, що ви не знаєте, коли ви цю вантажівку замовили. Ви забули. У цьому полягає проблема карми. Вона діє дещо підступно. По друге, вам нікуди подітися ніхто не може його забрати. Так, ви можете звернутися до ченця, черниці, релігійної людини, якогось гуру або чарівника з проханням перебрати це. Звичайно, кожен із вас хоч раз опинявся в Лені, і ви намагалися умовити людей розгребти його, однак це неможливо, воно ваше подітися нема куди. Ви самі мусите. Розібратися з ним отже, є дві речі, які люди роблять із лайном життя. Перша людина кладе його у свою сумку в кишені, засовує під сорочку та штани. Вона носить його із собою. «Чому я це несправедливо, це жахливо, неправильно. Це називається носити із собою лайно. Ви виявите, що носячи з собою лайно, ви втрачаєте багатьох друзів? Це очевидно. Адже навіть якщо ви найкраща людина у світі, найдобріша і співчутливіша, хіба вам сподобається постійно бути поруч із негативно налаштованими людьми, які вічно скаржаться та ниють? поруч із людьми, які зляться, бурчать, журяться. Можна продовжувати з ними спілкуватися деякий час. Але незабаром ви самі вигоряєте, вони висмоктують із вас всю енергію. Нам усім подобається бути в оточенні позитивних, щасливих людей, чи не так? Проводити з ними час. Наприклад, якби я був неймовірно буркотливим, злим і неприємним, ви б приходили сюди щоп'ятниці? Звісно, ні. Тому нам усім подобається бути поряд із щасливими, мудрими, привітними людьми. Тож, якщо ви носитимете лайну з собою. Ви втратите багато друзів, очевидно. Проте є ще дещо. Що можна зробити з коров'ячим лейном у житті, і це також очевидно. удобрити їм свій сад замість того, щоб просто скаржитися, застосуйте його з користю, адже це так чудово. Ні на що не скаржитися, а знаходити цьому застосування за свої роки. Я зрозумів, що в житті можна використати все. Деякі люди, які зіткнулися зі складними життєвими проблемами та пройшли через серйозні труднощі, стають чудовими людьми, бо вони використовують лейну життя для добрива у своєму саду. Так, іноді на це потрібно чимало часу, коли на вас багато навалилося. Не можна просто взяти і позбутися всього цього за одну мить. На це йдуть тижні, іноді роки. Ви продовжуєте прикопувати добрива щодня, але завжди цей день приходить. Завжди одного разу настає момент, коли ви дивитеся на свій будинок, а купелей наперед дверима більше немає. Вона зникла, проте вона не просто випарвалася. Щось змінилося у вашому дворі. Там розквітнув неймовірний сад, там гарні квіти, які так пахнуть, що люди, що проходять повз, відчувають їхній запах. Їм хочеться до вас зайти та подивитися на ваш дивовижний сад, а ваші фруктові дерева. Яблука там такі смачні та солодкі, що ви хочете поділитися ними з усіма друзями, та, можливо, навіть із вашим улюбленим ченцем. І ми також отримуємо свою частку. Чому ви даруєте людям ці яблука? Бо їх неймовірно багато, інакше кажучи, той сад, який ви вирощуєте з лайна свого життя, призначений не тільки для вас, він для всіх, хто вас оточує, навіть для людей, які лише проходять повз ваш будинок. Для ваших співробітників та просто знайомих вони теж поділяють квіти та плоди вашого саду, вирощеного з лайна вашого життя. Мені подобається це порівняння. По-перше, воно показує, що треба робити. Не треба скаржитися та сердитися по-друге, воно також показує результат. Так, це тяжко, але це те, в чому ми можемо бути впевнені в житті. Воно сповнене невизначеності. Зміни та несподіванки її невіддільна частина, проте тепер ми вміємо це приймати, вітати та використовувати з користю і вирощувати чудові неймовірні сади життя. Ми вчимося приймати невизначеність замість того, щоб скаржитися, турбуватися і злитися. Мої плани були порушені. Я не цим мав займатися у вихідні. Ні, перестаньте скаржитися і змініть свої плани. Це було таке чудове почуття, що я зміг відлетіти до Сінгапуру. В останній момент і комусь допомогти. Найприємніше в цій ситуації було те, що мені сказали, ви напевно вже не зможете прилетіти, але ми були б неймовірно раді, якби вийшло. Добре, я прилечу. Я зміг зробити щось, чого вони навіть не очікували. Для них це була несподіванка, адже життя таке і є сповнене несподіванок. Наступний великий захід. Чи принаймні наступний захід, у якому я маю брати участь, буде 7 серпня на день мого 60-річчя. Деніс мені повідомив минулого тижня, що заплановано сюрприз вечірку. Ми поширили інформацію про неї, люди в курсі. Це активно обговорюється в Сінгапурі. Сюрприз кажете? Але насправді так, сюрпризів буде достатньо, бо я впевнений, що все пройде зовсім не так, як планувалося. хіба було б не жахливо, якби вам влаштовували вечірку чи сюрприз, чи ви запланували програму на вихідні та точно знали, що відбуватиметься? І все пройшло б саме так, як ви запланували. Серйозно, це було б жахливо. Це не є життя. В цьому немає нічого цікавого. Ви не можете нічому навчитися або мати змогу зростати, якщо все настільки передбачуване. Якби життя було передбачуваним, у ньому не було б сенсу саме завдяки невизначеності, ми можемо розвивати співчуття та мудрість, бо ми не знаємо, що станеться. Мудрість відкриває наш розум будь-які можливості, а наше співчуття і доброта дають змогу світові бути невизначеним. Великий вислів про співчуття належить моєму власному батькові, який сказав мені: брама мого серця завжди відчинена для тебе сину. Що б ти не робив, де б ти не опинився, ким би ти не став. Так називається одна з моїх книг, відчиняючи браму серця. Тепер ви знаєте про проходження її назви. Це вираз безумовної любові до мене, його сина. Ставтеся так само і до життя. Життя як би ти не склалося, хоч що б трапилося в ці вихідні за всі роки, що мені залишилися, брама мого серця відчинена для тебе, не зважаючи ні на що. У такий спосіб ми приймаємо невизначеність, поклоняємося життю справжньому життю, не тому, яке має відповідати вашим уявленням, а справжньому. Отже, подумайте про ці вихідні. хоч що би трапилося на вихідних, я прийму це з теплом, навіть якщо все піде не так, навіть якщо ваш друг не прийде на зустріч вчасно. Наприклад, минулої неділі ми мали велику церемонію в монастирі Ботхін'яна в Серпентині, святкування початку сезону дощів і нашого щорічного усамітнення. Ми все організували, запросили багато людей. Я прокинувся дуже рано, але коли я вийшов із медитації о 6.30, виявилося, що ми не маємо електрики збій електропостачання. Один із найважливіших днів у році для монастиря, а ми без електрики. На вулиці дуже холодно, а в нас не буде можливості ввімкнути нагрівачі або приготувати чай для гостей. Навіть освітлення не буде. Однак у мене зовсім не було подібних думок. Я подумав, як чудово. Приймімо це. Ми в цьому монастирі уже 28 років, і це вперше, коли ми опинилися без електрики. Ми використаємо свічки, знайдемо газову плиту, щоб закип'ятити воду. Хіба це не чудово? Ми пристосуємося. Дуже часто, коли вам потрібно підлаштовуватися під обставини, все проходить набагато краще. Так чудово вміти пристосовуватися до ситуації, замість того, щоб очікувати, що кожна дрібниця неодмінно складеться так, як ви запланували. Я таке не витримую. Це один із аспектів, які мені дуже сподобалися в буддизмі, особливо в Азії. Я бачив це в Таїланді, в Шрі-Ланці. Я багато разів бував в Шрі-Ланці, але жодного разу не був у Бірмі. На великих церемоніях у Шрі-Ланці чи Тайланді завжди панує хаос, жодного порядку ніякого розкладу. Шрі-Ланкійці це шрі-ланкійським часом, а тайці тайським часом. Чому ж ми тут, в Австралії, завжди так прагнемо триматися розкладу? А вони мають повний хаос. Мені це дуже подобається саме тому. Я терпіти не можу організовану релігію. Мені подобається неорганізована Коли Люди неорганізовані... Вони вміють пристосовуватися, і це чудово. І будь-які великі церемонії чи святкування в Таїланді та Шрі-Ланці завжди проходять чудово. Так, можливо, все йде не за планом, графік збивається, щось скасовується, а інше організовується в останній момент. Таке життя, така реальність у цьому, вся суть людства людей, і це працює. упродовж уже 25 років. Я щороку ходжу до собору святого Георгія. Там проводиться міжконфесійна служба на День співдружності, і я ходжу туди вже багато років. Проводжу піснеспіви разом з іншими ченцями. Загалом нічого цікавого. Але одного разу вже не пам'ятаю, коли саме все йшло по накатанні. Ми займалися звичайними справами. Піснеспіви, щороку те саме з нами було ще кілька людей, які прийшли подивитися, як їхні діти співають у хорі. Там було кілька груп учнів. І ось того року, прямо посеред співу, до нас звернувся декан Джон Шепард. Він мій добрий друг. Він також тут виступав із лекціями. З ним хтось зв'язався, і тоді я зрозумів, що щось трапилося, адже цього не було в програмі. І ось він нас усіх перервав. Вийшов до мікрофона і сказав: нам щойно повідомила поліція. Що є загроза вибуху, Якийсь божевільний фундаменталіст сказав, що це неправильно і порочно що до собору пустили людей, які не є християнами. Поліція серйозно сприйняла загрозу, тому ми всі змушені були евакуюватися. І це стало найкращою церемонією, на якій я коли-небудь бував, оскільки всі плани були зруйновані. То ми знову могли поводитися як живі люди. Ми пішли до якоїсь зали, випили чаю та почали спілкуватися одне з одним, бо нам більше не було що робити. Там зібралося багато людей, адже це була надзвичайна ситуація, не запланована. І вони знайомилися та розмовляли одне з одним. Коли ми повернулися, щоб закінчити церемонію, а жодної бомби в соборі не було, просто хибне повідомлення якогось божевільного атмосфера ожила. Бо ми потоваришували, ми почали робити все разом. На той момент це справді стало міжконфесійною службою. Тільки того разу було згуртування. Я нагадав про це Джону Шепарду, сказав, що щороку треба влаштовувати щось подібне. Це була найкраща служба, усе тому, що сталася несподіванка. Ми з нею успішно впоралися, і все пройшло чудово завдяки енергії та людському спілкуванню. Здебільшого подібні церемонії завжди розплановані до найдрібніших деталей, що за чим має відбуватися. Слухайте, Деніс у нас проводить весілля. До речі, він просив мене знайти ще кілька ведучих весільних церемоній. Отже, якби ви хотіли приєднатися, поговоріть із Денісом. Бути буддійським ведучим дружин здорово, бо їм дозволено робити помилки, не треба бути ідеальними, можна бути неорганізованими. Ну звісно, в межах розумного. Приходьте вчасно, будь ласка. Проте під час церемонії можна діяти за обставинами. Добре, пам'ятаю одну церемонію, яку ми проводили в Яншипі. Вона мені добре запам'яталася, бо після закінчення обряду, благословенні слів Денніса проголошую вас чоловіком і дружиною. Я сказав йому: ти забув про обручки. Деніс забув, що молодятам треба обмінятися обручками. Такі ситуації добре запам'ятовуються у цьому, то і вся краса. Принаймні я її запам'ятав, а Деніс можливо заблокував ці спогади, щоб уникнути психологічної травми. Але молодята точно цю церемонію запам'ятають і розповідатимуть про неї зі сміхом та радістю, бо це є людський чинник. Коли щось йде не так, хіба це не робить ситуацію прекраснішою та незабутньою. Я часто проводжу похорони, і найбільше мені запам'ятовуються ті, під час яких щось пішло не так. Пам'ятаю один випадок: Дженні сьогодні тут немає, але коли її чоловік помер, ми привезли тіло у відкриту зону кремації на цвинтарі Фрімантл. Це коли церемонія проводиться за межами каплиці, зовні розташована велика конвеєрна стрічка. Ви ставите на неї труну, натискаєте кнопку і чекаєте на вулиці. Труна проходить через скляні двері і потрапляє всередину. Дуже проста система. Проте сталося ось що. Насправді це я винен зізнаюся, бо я сказав Дженні, що не обов'язково замовляти готову труну. Можна зробити власну самим виготовити, розробити дизайн. Це правда, там є декілька правил, але ви можете самі зробити труну. справа не в тому, щоб заощадити гроші, але щоб зробити її більш особистою. Її чоловік любив рафтинг, тому вирішили виготовити для нього невеличке каноє з кількома веслами на вершині. Воно повністю відповідало правилам і відображало особистість чоловіка. Труну помістили на стрічку, але виникла проблема. Вона була надто важка, зроблена з товстої деревини, а не з тонкої фанери. Бідолашний конвеєр із великими труднощами дуже повільно віз труну. Скляні двері відчинилися. Труна ще не встигла проїхати, а двері зачинилися. І труна застрягла прямо посередині. Двері заклинило. Ніколи не забуду обличчя директора похоронного бюро в цей момент. Він мав такий вигляд, ніби ось ось помре, адже це його найгірший жах. Усе пішло не так. Він не міг відчинити ці двері, їх заклинило. Тож покійний застряг на півдорозі до крематорію. Впевнений, що Дженні не заперечуватиме, якщо я розповім цю історію. Вона схопилася за труну і спробувала проштовхнути її. Один із присутніх запитав: Вам справді так не терпиться позбутися його? А потім хтось сказав знайома ситуація, я його добре знав, ми разом навчалися. Першого ж дня після придбання машини він її розбив. Це його перший день у труні, і він її поламав зрештою, вдалося відчинити двері, і труна пройшла, але знаєте, це була одна з похоронних служб, що найбільше запам'яталися. Усім дуже сподобалося. Вони навіть сказали, що він, мабуть, це навмисне зробив. Усе тому що щось пішло не так. Я вітаю невизначеність. Тому я не злюся, коли щось іде не так. Хіба це не прекрасно, що я відчиняю браму свого серця невизначеності життя? Я не можу передбачити, що буде далі, але я можу відкрити цьому своє серце і прийняти це. Так, ми будуємо плани, але вони орієнтовні. Протягом трьох місяців я маю перебувати в монастирі, але я не знаю, чи це вийде. Завжди є ймовірність, що в когось виникнуть проблеми. І щось піде не так, і я не скажу. Ні, у мене усамітнення. Ви не можете турбувати мене. Це несправедливо. Звісно, ні. Якби я так чинив, я б зовсім не заслуговував на жодне усамітнення. Тому я відчиняю браму свого серця всьому, що може статися. так є попередній план. Я хочу провести багато часу на самоті, але хто знає, може нічого не вийде. Я завжди підлаштовуюсь під будь-які обставини, і я прошу вас робити те саме, бо єдине на що ми можемо покластися. Єдина істина, і єдиний Бог, який існує, є Бог невизначеності. Якщо ми йому поклоняємось, то ми більше не намагаємося його контролювати, уникати чи стверджувати, що він не існує. Невизначеність існує. Вам не потрібно її боятися, адже ми боїмося її настільки, що переконані, що якщо щось піде не за планом, це буде жахливо і непоправно. Однак у цьому немає нічого страшного чи непоправного. Коли щось іде не так, це чудово. Якби в житті все складалося ідеально, це було б так нудно, так нецікаво, не викликало б жодних емоцій. А коли щось іде не так, це життя, це радість, я це обожнюю. Адже можна створити стільки щасливих спогадів саме з тих ситуацій, коли траплялися помилки, і щось йшло не так. Коли ви це розумієте, ви зможете прийняти невизначеність замість того, щоб боятися її, а прийнявши її, ви більше не засмучуватиметеся і не злитиметеся на життя. Ви просто знатимете, що рейс завжди може затриматися, завжди може утворитися хмара попелу або розпочатися страйк, завжди щось може піти не так. Ви запишетеся на прийом, а на дорозі буде затор, сильний дощ, вам засвітиться червоний це життя. Так, ви спізнитися, не можна завжди встигати приходити вчасно. Ви зрозумієте, що будь-які обіцянки, які ми даємо, є умовними. Так, я намагатимусь прийти на вечірку на честь мого дня народження, але я не можу це гарантувати. Коли всі обіцянки мають умовний характер, не можна сказати, що ви підводите когось. Я справді планую це, намагатимуся щосила, але невідомо, як усе складеться. з цієї ж причини, будь ласка, не судіть суворої політиків за порушення обіцянок. Я особисто їх звинувачую лише за те, що вони взагалі дають такі обіцянки. Слухайте, хлопці, які займаються політикою в Кенбері, чи в парламенті штату тут у Перті, чи в будь-якій частині світу, ви не знаєте, що станеться далі. Ви можете мати певне уявлення про те, як розвиватиметься економіка завтра. Але щодо подальших подій, геополітики, воїн, землетрусів, злетів і падінь у цьому світі. Цього ніхто не може передбачити. Неможливо щось передбачити. Тому не можна давати обіцянки на кшталт. Так, ми зробимо це, так, ми збираємося закріпити це законодавчо, оскільки ви не можете передбачити світ. Хороший політик, добрий державний діяч і лідер завжди має вміти відкидати всі свої плани в останній момент і будувати нові аби адаптуватися до ситуації в міру її розвитку. Тому я й кажу, що не можна давати обіцянки. Невизначеність керує нашим світом. Це одна з найглибших істин і найпрекрасніших вчень. Поки ми не приймемо цього. Ми даватимемо обіцянки, які не можемо стримати. Ми будуємо плани, за які потім намагаємося боротися, навіть коли вони стають нерозумними, коли світ змінюється всупереч нашим очікуванням. А це означає, що ми лише створюємо страждання та проблеми. Тому, будь ласка, не давайте багато обіцянок, позначте їх як умовні так. Я намагатимусь прийти. Якщо не завадять обставини, я прийду. Але не робіть заяв. І закликайте своїх політиків також від них утримуватися. Так, ми хочемо це зробити. Ми намагатимемося щосили, однак, якщо економічна ситуація зміниться, чи трапиться якась інша криза? Будь ласка, пам'ятайте, що ми мали намір зробити все можливе, але нам завжди доводиться пристосовуватися. Ваші плани не мають бути настільки жорстко встановленими, що ви не можете змінити їх на щось важливіше. Пам'ятайте про це, коли щось іде не так, як ви хотіли будьте реалістами, таке життя, і це чудово, що все змінюється. Адже саме в цій мінливості та невизначеності є краса життя, його чарівність. Несподіванки та різноманітність випробовують наше вміння пристосовуватися, нашу мудрість та співчуття. Чи вистачає нам мудрості зрозуміти, що такою є природа життя? Чи є в нас достатньо співчуття, щоб відчинити брами наших сердець, прийняти життя, отримати користь, вирощувати сади з лайна і жити в задоволення? Отже, сьогоднішня лекція має бути останньою, на найближче, хто знає. Можливо, я повернуся вже наступного тижня. Життя не визначене. Дякую за увагу. Дякую. Отже, чи має хтось коментарі, запитання чи скарги? Поки питань немає, але щойно ми закінчимо. Вишукується ціла черга. Я не заперечую таке життя. Я хотів би запитати так, чудово. Добре, чому ви часто кажете, вона в якихось гіпотетичних прикладах де стать неважлива? Іноді я кажу вона, іноді він, іноді це. Річ у тому, що я намагаюся це поширювати, бо ми використовуємо чоловічий рід надто часто то ж це просто маркетинг. Спроба підлизатися до жіночої половини слухачів, щоб їм знову захотілося сюди прийти. Але це правда, у нашій мові багато років домінує чоловічий рід, тому я намагаюся відновити баланс. є багато загальних слів саме чоловічого роду, які ніяк не відображають жінок, хоча й належать до них обох. занадто багато використовується чоловічий рід. Тому міркуючи гіпотетично. Мені подобається використовувати жіночі займенники. Тому іноді я роблю це спеціально. Зазвичай ніхто не скаржиться. Навпаки, люди кажуть цей буддійський чернець такий сучасний. Я достатньо відповів так, дякую. Чудово. Фух. Це було складне питання. Я просто думав, що, можливо, це щось проти чоловічої статі. Правда? Але це просто для різноманітності. Провокація чоловіків, саме так. Так, саме так. Ви казали, що не варто давати обіцянок. Чи поширюється це на шлюб? Шлюб чудово. Дуже гарне запитання. Англійською слово шлюб походить від латинського кореня, що несе значення авантюра. Це правда. Самі подивіться. Думаю, на цьому можна закрити це питання. Так, іноді це обертається успіхом, іноді ні. Пам'ятайте, якщо з першого разу у вас не вийшло, може пощастить вдруге. В тому ж шлюбі можна згодом досягти успіху. Так у нас у бібліотеці є книга, яку написав Аджанча. Під назвою Все виникає і все зникає. У ній йдеться про непостійність життя. Ця книга мені дуже допомогла. Я прочитав її багато разів, а також виділив багато цитат. Вона пояснює невизначеність життя. Прекрасно, чудова реклама книзі Аджанача, яку можна знайти в нашій бібліотеці. Лише сьогодні вона доступна за спеціальною зниженою ціною. Дуже добре. Так, ще щось, Еді у буддистів є такий механізм у свідомості, який навіть із найгіршого сценарію може зробити щось позитивне. Буддисти спокійно це сприймають, навіть коли ситуація продовжує гіршати. вони мають віру у краще. Тобто ви кажете, що, потрапивши в погану ситуацію, людям властиво думати, що все налагодиться? Ні, не завжди ситуація покращується. Вона не залишається колишньою, але іноді може погіршитися. Однак завжди є зміни. Так, згодом усе може налагодитися. Наш настрій впливає на це. так саме в цьому, і вся проблема негативного настрою. Якщо ви постійно думаєте, все так погано, далі буде тільки гірше, то звісно стає гірше. Ви самі на це вплинули. Тому дивіться на майбутнє як на щось мінливе та невизначене, поняття немає, що буде далі. У такий спосіб ви відчиняєте браму свого серця для змін, і це чудово. Знаю, що ми любимо стабільність, нам подобається передбачуваність, але я думаю, це тому, що ми не зовсім живі. Щоб по справжньому жити потрібно чимало хоробрості, так? Так нещодавно я зробила досить велике татуювання. Добре. В якому місці? На спині. Це було в Таїланді. Який я пустун? Але тепер я розумію, що це була величезна помилка. Чи радите ви мені просто прийняти це? Дівчина каже, що коли вона була в Таїланді, вона зробила велике татуювання, і я запитав, де татуювання виявилося великою помилкою, і вона запитує, чи варто їй це зараз прийняти. Звісно, чому б ні? Та гаразд, вам це ж чудово. Так, це може підривати наше его, але навчіться радіти цьому татуюванню, навіть якщо воно абсолютно безглузде, але воно може розсмішити оточення, принести їм радість. Я хотіла, щоб мені набили слово нескінченність, але майстер його неправильно написав. Зрозуміло, нескінченність, але неправильно написано. Це дуже глибоко, навіть я не зрозумів би сенсу. Ось бачите, ваше татуювання лише за сьогодні розсмішило три чи чотири сотні людей. А ще трансляцію викладуть у інтернет. Може, перш ніж ми закінчимо, ви могли б підійти сюди та показати татуювання. Це чудово. Ви щойно подарували сміх стільком людям. Якщо серйозно, просто отримуйте задоволення, хоч якою була б ситуація, коли я припускаюся помилок, я люблю розповідати про це людям. Це може їх розвеселити. І як же чудово, коли не потрібно бути ідеальним, для мене це було величезним полегшенням, коли я зрозумів, що мені більше не треба бути бездоганним. Я можу наробити дурниць робити помилки розповідати безглузді чи невдалі жарти, і це таке полегшення. Знати, що я можу чинити помилки і з легкістю їх визнавати. Я такий радий і гордий, що можу дозволити людям побачити мої помилки. Мені більше не потрібно прагнути досконалості. Це величезне почуття свободи. Саме тоді ви виявите, що ви вже досконалі. Так індійці на вахо навмисно вплітають. Вади у свої килими, бо вони вважають, що саме через них проходять духи. Австралійський уряд займається тим самим: вплітає вади у свою манеру вправління. Тож дамо їм спокій. ніхто не ідеальний. <рес> ці так звані недоліки частина життя нашої реальності. Ми живемо на пагорбах у серпентині, звідки можна споглядати заходи сонця. Найяскравіші заходи сонця трапляються, коли на горизонті є хмари, або навіть трохи попелу чи диму від лісових пожеж. Саме тоді ми бачимо чудові заходи сонця. Для них потрібно трохи недосконалості. Якщо день сонячний, і абсолютно ясний, заходи сонця досить нудні. У той час, як трохи недосконалості, розфарбовує небо в неймовірні помаранчеві кольори, подібно до вогню на горизонті. Це прекрасно. Так само і у житті. Коли щось іде не так, це надає життю краси, чарівності, радості та глибини. Тому, якщо ви припустилися помилки, прийміть мої привітання. Ви щойно посприяли прекрасному заходу сонця. Це правда, саме через вади в килимах Навахо Просочуються духи справжнього життя, співчуття та любов, однак я не згоден, що вони через них також ідуть. Вони залишаються. Добре, на сьогодні досить. Я знаю, що ви намагаєтеся утримати мене тут якнайдовше, бо це остання лекція, але мене так просто не проведеш.